Ми дякуємо благодійному міжнародному фонду «Центр соціальних проєктів майбутнього». Це організація, яку ми працюємо вже більше 2 років і отримали вже і напередодні в минулому році допомогу 2 ультразвукових апарата для роботи нашого закладу. А сьогодні ми дякуємо за суттєву допомогу вкрай необхідного нам гематологічного аналізатора, який і покращить роботу нашого закладу, і облегчить роботу наших працівників, і покращить результати наших обстежень. Сьогодні для покращення роботи нашого лікувального закладу, для облегчення роботи, для більш точних аналізів крові ми отримали на благодійній основі апарат гематологічний аналізатор. Що хочу сказати? Коштує апарат 58 тисяч. Це благодійна допомога, дуже суттєва, враховуючи те, що є проблеми певні з фінансуванням. І ми на сьогодні не можемо повній мірі забезпечити обладнанням лікарню. Для покращення роботи лабораторії, для облегшення роботи, для прискорення роботи цей апарат дуже суттєво нам необхідний. Якщо протягом 20 хвилин виконується один аналіз крові лаборантом, і де застосовується мікроскоп, то тут протягом години виконується 30, тобто в 10 разів швидше, ну і звичайно точніше. Для аналізу потрібно всього-навсього 0,02 мл крові. Особливо є проблеми з забором аналізів діток, де дуже важко отримати навіть ту краплю крові. Тому навіть така невелика кількість дає нам результат на допомогу цього апарата.